Пане Костянтине, відповідно, хотіли би вас розпитати про поточну ситуацію на Запорізькій лінії фронту. Напружена, не припиняються обстріли. Обстрілюють вони населені пункти, розбирають будівлі, в деяких з них просто під нуль. Танки, міномети, самоходні установки, різні там системи ракетного озброєння, відповідно, піддають постійним обстрілам росіяни. Є низка територій, де точаться бої між нашими хлопцями, хлопцями з побратимських підрозділів і росіянами. Якби воно там так, нестабільна ця ділянка фронту. Тому я ж кажу, що дуже напружено, крайній тиждень дуже напружено. Росіяни просто випалюють деякі населені пункти, там об'єкти інфраструктури просто під ноль старають. Об'єкти, я підкреслюю, цивільної житлової інфраструктури. Пане Костянтине, ви зауважуєте про динаміку, яка з'явилася за останній тиждень. Як ми розуміємо, фронт дещо ожив на вашому напрямку. Чи мова йде про прямі зіткнення окупантів із нашими силами оборони? Якого характеру є ці зіткнення? Наскільки близькими є ці бої? Бої є близькими, на жаль, є втрати серед захисників і тих підрозділів, які біля наших хлопців стоять. Це вогневий контакт, відповідно, бій, ну що, що пояснювати. Йде бій, є поранені, є загиблі з обох сторін. Якщо говорити, пане Костянтине, про застосування ворогом певних підрозділів, наскільки масштабними є ворожі атаки? І загалом, якщо говорити про особовий склад, це кадрові частини, це вагнерівці, чи якісь додаткові підрозділи, можливо, так би мовити, які перебувають під проводом кадирівців? Давайте так, я скажу про ті ділянки, де стоять наші хлопці, те, що ми бачили безпосередньо. Це кадрова російська армія. Це найманці з невизнаних республік Кавказу, які багато з Північного Кавказу найманців. І це підрозділи, які мають бойовий досвід російських війн в Сирії і російсько-грузинської війни. Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, наскільки активно ворог намагається розвідувати, і, зокрема, диверсійно-розвідувальними групами в Запорізькій області? Чи бігають вони, умовно кажучи, в наш тил, чи таких спроб більше не робиться? Вони не бігають, вони літають дронами. Дронів у них дуже багато. Ми про це з вами десь з осені. Так. Неодноразово обговорювали їм. Якщо ми спочатку ржали над ними, що їм завозять платочки, носочки, чайок, зараз їм багато завозять такої цієї техніки. Вона має на увазі тепловізори, прилади нічного бачення, дрони різноманітного характеру і призначення. Якби тому вони доволі таки грамотно набралися досвіду і застосовують з різноманітними завданнями ці дрони і для скидання, і для розвідки, до розвідки. Тому з цим, звісно, проблема. Потрібні всі ці засоби протидронової боротьби для хлопців, які стоять, зокрема, на Запорізькому напрямку. Тобто щось, що заважало би їм літати, чи, скажіть, будь ласка, чи, я не буду питати, чи достатньо РЕБів у нас, але знаю, що окупанти застосовують невеличкі якісь такі пристрої, окопні РЕБи, і знищувати їх нам доволі складно, як і, власне, виявляти. Чи вистачає у нас станом на зараз подібних засобів, і чи можна було би якось укріпити от саме цю площину протистояння? Я скажу так, сучасної техніки дуже потребують наші хлопці, а по росіянам у них оцей кадровий потенціал стосовно цих радіоелектронної боротьби дуже сильний, і з цим треба рахуватися. Про їх дрони, ви сказали, їм завозять. Можливо, вдавалося вже бачити, розбирати, що це саме за дрони, чи доступними їм є ті самі пташки, які використовуються силами оборони.
Це китайське виробництво, можливо, щось ще, можливо, їхні власні кулібіни щось там ліплять в гаражах. Давайте так, я можу сказати, що це лише, ну, я не фахівець по дронах, я лише передаю слова хлопців, які безпосередньо у нас цим напрямком займаються. Дрони різноманітного призначення і різних моделей.